Слава Україні! Поруч зі мною Захар Соловей із команди «ДІСШ-1». Вікова категорія 2009-2010 року народження у преміум лізі з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Захаро, вітаю тебе, твою команду з перемогою. Насамперед, які враження від гри, як складалась гра? Гра склалась дуже добре, враження теж добрі, виграли. Чи виконали тренерську установку на цю гру? Виконали. Якою вона була? Поділись з нами, будь ласка. Ну, грати в пас, забивати. Чи все складалось так, як ви сподівалися, як ви планували, чи були якісь несподіванки від суперника в цій грі? Були несподіванки від нашої команди. Одна четверка забила 0, а друга 7 голів. Тобто план був не такий, так? Так. Чи буде якась така чоловіча розмова в роздягальні з другою четвіркою? Думаю, ще так. Що ж, настрій я бачу позитивний. Як загалом оцінюєте от свою участь в чемпіонаті станом на цей момент? Чи задоволені своїми іграми? Задоволені. Ну, можна краще. Що ж, дякую тобі за спілкування. Бажаю гарного дня. Дякую.